про всеукраїнську акцію «16 днів проти насильства». У рамках своєї службової діяльності інспектори управління патрульної поліції Полтавській області здійснюють як попередження, так і реагування на факти домашнього насильства. Для початку трішки статистики. За 2022 рік поліцейські Полтавщини отримали 12544 повідомлення про випадки домашнього насильства. З них патрульна поліція опрацювала 983 повідомлення, тобто це ті випадки, які були по місту Полтава, та склала 108 протоколів за частиною 1 статті 173.2 «Вчинення домашнього насильства, насильство за ознакою статі, невиконання термінового заборонного припису або неповідомлення про місце свого тимчасового перебування, Кодексу України про адміністративні правопорушення та 16 протоколів за частиною 2 цієї самої статті». За 2003 рік, щоправда, дані є по листопад місяць включно, поліцейські Полтавщини отримали 12229 повідомлень про випадки домашнього насильства. З них патрульними поліцейськими було опрацьовано 1054 повідомлення та складено 198 протоколів за частиною 1 статті 173.2 Адміністративного кодексу України.